Если вы хотите знать все комната, ссылка в ваше рецепт. И на Украине. Подать список карты с переводом. 3 жизни 21 году. Место Харьков. Справа 528-1521. Справа судья Брынзов. Секретарственного заседания. Була. Прокурор. Керівник Харківської міської прокуратури номер 2 Харківської області Тереса Держава. Розповідь. Державна екологічна інспекція у Харківській області. Відповідач. Товариство за межу відповідальності Коксової заробітної вами. Вимога визивача. Стягнення 2 475 649 775 гривень. Прокурор. Звука персонального позивача. Злочина персона відповідача. Рішення. Вирішено. Позов задовольнити повністю. Стягнення товариство за межу відповідальності Коксової заробітної вами. 6199 міста Харкова, Харківське заводське шосе, буде 44 по Дербову, 42031832. На користь держави, збитки заподіяні в результаті надмірних викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря загальної суми 3 475 649 гривень, які перерахувати на рахунок UA 5989998033 1093310000002008 УК Новоповар міста Харкова Новоповар 24062100 Коді Другого 37999612 НФО 899998 для зарахування походу бюджетної класифікації 24062100 символ звітності 331 установи банку ГУ ДПСУ Харківської області. Видати наказ після набрання рішення законної сили. Стягнути з товариства межвідповідальності Коксова заводного номер 61801 міста Харкова Харківське шосе 44 Ковідерков 42031832 на користь Харківської обласної прокуратури 61001 міста Харкова вулиця Багратна 214 Ковідерков 02910108. Витрати з оплати судового збору в розмірі 52131,75 гривень. Видати наказ після набрання рішення законної сили. Рішення набра законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, щоб цю скаргу не було подано. Апеляційна скарга рішення суду подається до Східного апеляційного господарського суду через господарський суд Харківської області протягом 20 днів з дня складання повного суду рішення у справі. Повне рішення буде складено у 10-денний строк для проголошення вступної результативної частини рішення. Суддя Бринцев, підпис. Рішення подано. На цьому засіданні можна закрити повторне рішення.